Нашу ранкову програму продовжуємо разом із ранковим гостем. До нас у студію завітав керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності Сергій Макарчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Я дуже рада вітати вас у нашій студії, тому що знаю, що ви крок за кроком, букву до букви складаєте щоденники і книги пам'яті, ті, які дають нам змогу дійсно вшановувати тих людей, які цього заслуговують. І ми вам за це, безумовно, дуже вдячні. І сьогодні ви презентуєте нову книгу. Її ще ніхто не бачив, але у вас вже є перший примірник. Ні, це попередній том видання. Я просто хотів би, щоб глядачі згадали ви. А давайте ми покажемо його нашим глядачам. Ми вже підготували 16-й том цієї книги. Це книга пам'яті України. От, ну, поки що такі формальності. Для друку ми повинні отримати, скажімо, дві рецензії і відповідно дозвіл до друку редколегії. А так, книга вже готова, і я можу проанонсувати. Так, ми цього чекаємо. Це видання, в якому зберігаються довідки, імена, прізвища людей, які загинули в роки Другої світової війни. Українці, миколаївці. Такі книги, вони видавалися в кожній області. Ну, зараз Миколаївщина – одна з небагатьох областей, де продовжується ця робота. І от вже підготовлений 16-й том. Вона якби має дві сторони. Перша вже вичерпана. Це матеріали про тих, хто був призваний через воєнкомати і загинув на полях боїв, захищаючи нашу країну. От. А друга – це, так її називали, книга скорботи. Тобто мирне цивільне населення, військовополонені, які на окупованій території загинули від рук нацистів, окупантів. І том 16-й, він є, чому я взяв цю книгу, він є логічним продовженням. Тобто включає в себе списки осіб, які були угнані на примусові роботи до Німеччини. Далі матеріали про тих осіб, які були розстріляні нацистами, закатовані і так далі. 15 томів. Скільки так. Сторінок? Це от за кожною сторінкою, за кожною буквою – це ім'я, це доля людини, це нереалізоване життя, це людська трагедія і не одної особи, а цілої родини. Безперечно, що ми досліджуємо в першу чергу, сам день називається 22 червня, до якого і пригорочено, я думаю, ця зустріч, він називається Днем пам'яті та скорботи. І говорять як, що нова війна починається тоді, коли люди забувають про попередню. Тут ще один момент, на який я хотів звернути увагу. Наші сусіди з півночі намагаються всіляко приватизувати перемогу у Другій світовій війні. Так, чуємо раз по раз, що да. Перемога, можливо, була б без України, наприклад. Так? І це, я тільки назову цифри, які повністю
відкидають такі тези. Українська РСР тоді ще втратила десь порядка 2,5 мільйонів солдатів, тобто своїх громадян, призваних діючою армією, і приблизно 4,5 мільйони цивільного населення на окупованій території. Якщо брати Миколаївську область, то тих миколаївців, хто загинув в окопах під час боїв, близько 80 тисяч. І десь понад 105 тисяч цивільного населення, яке загинуло від рук окупантів. Крім того, близько 26 тисяч миколаївців були угнані на примусові роботи до Німеччини. Теж пройшли такі кола пекла, да? От, після фільтрації вони повернулися як репатріанти додому, а тут їх чекали радянські табори, багатьох із них. І от ми намагаємось охопити всі ці болючі точки, показати ту ціну, яку заплатив наш народ за цю перемогу і відповідно внесе. Я можу сказати в якості такого анонсування про зміст цієї книги. 16-й том, який буде, скоро вийде друком. Які розділи туди входять? Ну, по-перше, ми даємо анотовані списки остарбайтерів, тобто тих, хто був угнаний. Далі це по літеру Ш включно, ну, в алфавітному порядку. Далі науковий співробітник нашого центру, кандидат історичних наук Анатолій Погорєлов. Він до 15-го тому привіз із Німеччини документи і матеріали про перебування на примусових роботах наших земляків на пороховому заводі Лібенау, а тепер виявлено те, що миколаївці примусово працювали і на суднобудівному заводі в місті Бремені. Це спогади тих, хто там перебував, фотографії і так далі. Ці матеріали, документи і фотографії друкуються вперше. Далі це про матеріали про підпільно-партизанський рух, там статті. І про розстріли німцями мирного населення. До речі, наш центр вперше роздобув матеріали, архівні матеріали про розстріли мирного населення на території Доманівського району. Це 31 том із архіву СБУ. З ними не працював ніхто. Працювали тільки з відкритими матеріалами, джерелами, в основному, відкритими джерелами. І нарешті ще одна така тема, яку я запропонував, і ми реалізуємо, це ціна зради. Тобто ми знаємо зрадників з історії, да, Миколаївського підпілля, руху опору. А оскільки проблема колабораціонізму на сьогоднішній день дуже гостро стоїть, то ми хотіли показати обличчя і цих людей, через зраду яких співробітництво з окупантами загинули десятки, то і сотні ні в чому не повинних людей, а також підпільників у Миколаєві. Це матеріали про Круглова. Я дякую вам за таку роботу, яку ви робите із центром. Неоцінений внесок, який можна тільки обдумувати, мислити над ним, ще раз перегортати, читати, вникати в ці сторінки. І де і коли, за яких умов можна буде вже побачити наступний 16-й том із цієї серії?
16-й том, про який я тільки що говорив, він вже готовий. Тобто залишилося тільки пройти суто бюрократичні моменти. Тобто це зібрати редакційну колегію. Далі ми отримали вже рецензії від провідних істориків, які займаються в Україні цією проблемою. Це Олександр Лисенко із Інституту історії України Академії наук національної. І доктор історичних наук Михайло Луце із Одеси, Одеського вишу, який займається якраз проблемами війни на півдні України. І вже така дана позитивна оцінка. Ну, а далі ми передаємо це процедури, які необхідні, проведення торгів, тендеру. Ну, це далі вже наші глядачі, я думаю, для них не так важливо. А можливо, де можна буде побачити цю книгу? Ми, можливо, зробимо який крок. Є сайт в центрі, і ми можемо, маючи на це право без всяких тендерів, для читачів, яким не терпиться побачити, що це за текст, ми викладемо на цьому сайті обласного центру. А далі, я думаю, що десь на початку осені весь цей тираж буде надрукований. Я вам дякую. 16-й том книги пам'яті України вже готується до друку. Я дякую редакційній колегі, всім пошуковцям, які працюють над кожною сторінкою, над кожною буквою цього видання. Це наша пам'ять, пам'ять наших родин, пам'ять наших родичів, пам'ять нашої землі. Побачити сторінки цієї книги, її зміст можна буде дуже скоро на сайті обласного центру пошукових досліджень та редакційної видавничої діяльності. Так. Ну, а ми ще раз вам дякуємо, бажаємо вам доброго ранку.